спілкуються з усіма дітьми. Доброго ранку, шановні пані та панове. Ми розпочинаємо роботу Українського кризового медіа-центру. І тема першого брифінгу – активісти вирушають у доступний Євротур, щоб змотивувати українців до активного життя. Сьогодні наші спікери – Дмитро Шебетюк, засновник та візіонер громадської організації «Доступно.UA», член резерву паралімпійської збірної зі стрільби з луку та майстер спорту з плавання, телеведучий, людина з інвалідністю, а також Костянтин Ічко, громадський діяч, мандрівник, член громадської організації «Грін Кубатор». Тож, просимо до слова. Доброго дня чи ранку всім. Доброго. Ми тут сьогодні для того, щоб... Прямо так починаю, ми тут сьогодні зібралися. Розповісти історію, насправді, сьогодні тільки починається, яка. Тому що в 15.45 у нас літак до Кракова, і звідти ми стартуємо якраз доступно Євротур, в якому подорожуватимемо Європою зі 100, ми беремо з собою 100 євро на двох, на 30 днів. Тобто виходить це 1,66 євро на людину на один день. Але насправді все не так страшно, як здається, тому що, ну, нам так здається, точніше, не так страшно, бо ми плануємо купити в Кракові гітару, це ще мінус десь 35 євро з тих 100 одразу ж в перший день. Але вважаємо, що це буде хороша інвестиція, за рахунок якої ми потім будемо збирати гроші собі на їжу впродовж подорожі. І саме, ну, не те, щоб... Найважливіше, але головне те, що ми хочемо залучити підписників у нас в Фейсбуці, це голосуваннями до вибору наступного міста, в яке ми потрапимо. Тобто зараз ми прилітаємо в Краков, завтра вранці ми прокидаємося, у нас на Фейсбук-сторінці «Доступно.UA» вже є голосування за наступне місто. І, ну, поки що перемагає Прага, і я думаю, що вже переможе, ми будемо шукати далі там житло, тому що ми так само не знаємо, де житимо, тому і з того і почнуться пригоди. У нас буде, хочеш вже? Я сьогодні вночі зареєструвався на каучсерфінгі, тому у нас буде житло. Це поїздка не просто відпочити, це поїздка з деякими цілями. Для чого ми їдемо? Ось сюди? Отак, просто. Отак, добре. Ми їдемо, щоб показати, що, по-перше, люди з інвалідністю можуть подорожувати, так само, як і люди зі двома ногами ходячими. Людей з інвалідністю теж є двоє ніг. Хочемо показати, що подорожувати можна дешево. Орел і Решка їздить в вікенд за 100 доларів там на людину, а у нас ціле місяці 100 євро на двох. Буде цікаво. І третє – це питання екології, як-ніяк пересуватися на військових логічно. Ну, автостопом ще екологічніше, тому що ти не береш ніякого додаткового транспорту, а і один автомобіль виходить перевозить ще на дві людини більше. Так. Окей, Костя розповів все, наскільки я розумію. Ми плануємо поділити цей проект на дві частини. Перша частина буде якраз онлайн. Фактично це триватиме якраз місяць з 15 квітня по 15 травня. Це безпосередньо сама подорож, в якій ми постійно писатимемо про наші пригоди щодня на Фейсбук-сторінці, в Інстаграмі, як на доступної, так і в мене. І різними мовами, ну, найважливіше то англійською, а там далі як волонтери-перекладачі встигатимуть. От. І це буде така, коли всі зможуть слідкувати за нами прямо в режимі реального часу. А друга частина, десь через тиждень-два, ми плануємо зробити 5 відеороликів впродовж цієї подорожі. От Костя каже, там відпочинок трохи, ідея там змотивувати людей і так далі. Ну, відпочинку я не дуже там бачу взагалі насправді, тому що ми постійно зніматимемо відео різноманітні, нам треба буде їх завантажувати, десь скидувати, але після подорожі ми плануємо запустити 5 10-хвилинних відеороликів про саму подорож, яким чином це відбувалося. І частково, можливо, ми щось там вигадаємо те, що, можливо, не було насправді, але щоб було цікавіше дивитися глядачам. Подивимося по ситуації, оскільки
Ми консультувалися як з мандрівниками, так і з режисерами, продюсерами про те, яким чином найкраще це подати. І, в принципі, насправді, з самого початку ми планували, що голосування буде, ну, майже фіктивне. Типу, в нас буде там 3 міста, а їхатиме в нас маршрут повністю чітко прописаний там був навіть. Але буквально за кілька днів ми вирішили, та, ну його в баню, типу, буде як буде. І вже по ходу даватимемо пропозиції якийсь міст. І дуже щасливі, що підписники не проголосували зараз за Будапешт, оскільки ми собі хотіли десь туди вже під кінець вертатися нижчими частинами. Але будемо бачити, насправді, як складеться далі. От, і записуватимемо реальні емоції, реальні зустрічі з людьми і так далі. Плюс до того ж, ми гратимемо на гітарі, і вже навіть нам почали писати, коли я запитував сторіс, чи є гарна інвестиція. Це для тих, хто хвилюється, для команди, зокрема, що в Празі за годину десь в якомусь місці зібрали, здається, 35 євро. Так що, в принципі, може, ми будемо взагалі шокувати і ще й зберемо, привеземо гроші для ініціативи «Доступно.ua», для нашої організації, і покажемо, що це капець можливо. А може, взагалі приїдемо на машині. Але одне місце вже відоме точно, що ми 21 квітня ми будемо голосувати у Німеччині, у Франкфурті. Буквально через годинку я буду бігти в МЗС, забирати довідку. І будемо там голосувати. Так, я вже забрав і спростив ту процедуру Кості, тому що треба було загалом мати ще й до того всього якісь підстави, що ти будеш в Франкфурті. А в мене був, ну, у нас квиток до Кракова. Я кажу, ну, у нас квиток до Кракова, далі стопом їдемо. І вони такі, ну, окей, а як ми підтвердимо те, що ви будете в Франкфурті? Ну, ніби їм немає різниці, я ж переписуюсь, яка різниця? Факт в тому, що я пішов швиденько в букінгу, зарезервував готель, прийшов, роздрукував, показав їм, вони мені видали відкріпний талон, зняв бронь і все окей. Так. Тому якщо десь в тих числах когось в Франкфурті 21 числа є хост, і хтось хоче нас там повозити, покатати, ми вже радо приймемо вас. Пишіть мені на сторінку Дмитро Щобутюк або «Доступно.ua» нашій ініціативі, ну або Кості також, Ічко. На одне місто ми плануємо виділити приблизно 3 дні разом з пересуванням між містами. І, ну, це сподіваємося так зробити. Ще нам дали, ми вже з про пригоди домовилися, вони нам дали вчора намети класні, що? Про подорожі. Про пригоди. Це ми постійно плутаємо, Костя мене заплутає, вони про пригоди. Про походи, точно. От нас вибрав. Про походи, про все, походи. Ідеально. Вони нам дали на час подорожі намет, спальник і так далі. Тому, якщо що, ми, в принципі, викрутимося з ситуації. І плануємо, що якщо десь будемо біля моря, то обов'язково ночуватимемо в наметі, щоб подихати морським повітрям свіжим, класним. Головне не заїхати кудись в гору, де дуже холодно. Але в нас там до 0 градусів ці витримують спальники, тому, може, ми впораємося. Тому, якщо підсумувати такими основними цілями цієї подорожі, є змотивувати людей до активного життя. Я не кажу навмисно людей з інвалідністю, а загалом людей. Ми в «Доступно.ua» якби і показуємо якісь, ну, життя людини на візку, наприклад, труднощі, які зіштовхуються, але разом з тим показуємо, як долати ті перешкоди і як насолоджуватися життям, попри перешкоди, які є в житті. Тому і не акцентуємо увагу безпосередньо на інвалідності, тобто показати в цій подорожі також, ми не будемо казати, о, дивіться, Дмитро на візку, і він їде, він десь їде, він молодець, він вийшов на вулицю, капець, як класно. Те, що в нас в суспільстві є, ну, ми в «Доступно.ua» це називаємо нормалізація інвалідності. Не герой і не жалюгідний, типу. Так само, насправді, от кілька днів тому в Мар'їнському парку робив фотку для того, щоб показати, що ми будемо грати на гітарі, коли подорожуватимемо. І вже в 7 вечора, коли було мало людей, там в місті, де майже ніхто не ходить, за 15 хвилин, поки я грав на гітарі, ми кинули ще
чехол для того, щоб було гарно виглядало, все автентично. Попросив подругу кинути туди пару монеток, і за 15 хвилин ми зібрали 125 гривень. Тому я такий після того вже став при тому, що взагалі якби не планували збирати гроші, просто кинули. Малі танцювали. Ну, я загалом насправді подумав, може я чимось не тим займаюся, тому що 125 гривень, музика, типу, я обожнюю музику, це все моє, типу, і тут можна ще й гроші заробляти, але то не найважливіше. Також друге з того, це ну, те, що я сказав вже, нормалізація інвалідності, і третє, це якраз екологія. Ми беремо з собою такі спеціальні, от про походи вони нам дали такі бутилочки, які от взагалі складаються, коли пусті, вони такі маленькі пакетик ніби літрові. І ми от з ними всю подорож подорожуватимемо і ніякого пластику додаткового не купуватимемо. Можливо, воду набиратимемо десь з крана, але в Європі вода з крана значно смачніша, ніж у нас, а подекуди навіть краща, ніж куплена. Те, що я помічав. От. І ну, і це такі основні мотивації наші. І паралельно ми хочемо збирати гроші якраз на відео, на створення відеоконтенту, який буде в другій частині проєкту, для того, щоб оплатити роботу режисера монтажу, звуку і так далі. І загалом, якщо все, що ми зберемо більше тієї суми, то буде на підтримку нашої команди, тому що ми зараз в очікуванні грантів, підтвердження до червня, але вже півроку на власних, ну, на волонтерських засадах, так би мовити, працюємо. Дякуємо нашим підписникам, всім, які нас підтримують. Тому що для мене особисто дуже важлива команда. У нас зараз є 6 людей в Києві, це 5 зі мною, і якби мені хотілося, ну, якби я міг поїхати автостопом цим. Я дуже мріяв ще в 17-му році, коли катався автостопом сам по Україні і Білорусі, і був в Лідії за 100 кілометрів від Вільнюса, то я дуже шкодував, що в мене немає біометричного паспорту, ну, взагалі в мене на той момент не було, і бо я би так подався до Європи і через місяця три повернувся, тому що, ну, я зрозумів, що за тих 19 днів, що я катався, я витратив $10. Ну, я витратив більше, але якби так сталося, що в мене як витрати з доходами склали мінус $10. І я розумів, що я міг би 3 місяці прокататися, і все було б окей. Але тоді не було паспорта. По поверненні я одразу ж зробив біометричний паспорт для того, щоб змогти їздити всюди, де я захочу, в будь-який момент по Європі. І не їхав нікуди. З однієї сторони, тому що займався спортом професійно, я взимку покинув цю ідею, нарешті, на щастя, для себе, і зайнявся доступною UA-ініціативою. І оскільки, якби я міг поїхати сам просто тихенько для себе, але ми хотіли, ну, зазвичай, якби в нас і доступно, це все так поєднано, гармонійно, мені так здається, моє життя і діяльність ініціативи нашої, що ми вирішили, окей, давай зробимо з цього якийсь класний проект. Залучимо максимально підписників, щоб люди всі мотивувалися, надихалися і також вирішували в певній мірі нашу долю з Костю. Хочеш ще щось додати? Дуже цікавий збіг ми помітили позавчора. Виявляється, ще коли ми не були знайомі, ми в один день пішли. Та ні, давай інакше розкажемо. Історія така, я реєструвався на квиток до Кракова, записував свої дані, і там в мене 25 жовтня 2017 року паспорт виданий. Кажу, Костя, скинь свої дані по біометричному паспорту, він мені скидає. І в нього теж 25 жовтня 2017 року паспорт виданий. От, да. То, мабуть, я шукав собі супутника в подорож, та, для того, щоб якраз, ну, тому що я розумів, я сам не знімаю відео достатньо, і якби так сталося, що взагалі, ну, коротше, цікаво. А різниця в віці у нас 10 років, та? Тобі скільки? 19? От, а мені 29. Ну, будемо закінчувати на цій ноті. Якщо у вас є питання, ми залюбки відповімо. Там, бачу, там вже є. Дякую. Доброго ранку. Бондаренко Тетяна, видання «Слово громади». Ви вже подорожували Україною та Білорусією. Розкажіть, наскільки це складно для людини з інвалідністю? І як, на вашу думку, в Європі буде складніше чи простіше? Дякую. Ну,
Тут питання таке, наскільки складно, важко відповісти. Є порівняння, типу, наскільки легше там людині на візку чи важче, аніж людині на своїх двох, яка ходить. То тут спірне питання, оскільки людям, які ходять на своїх двох, частіше зупиняються дальнобійники, а людям на візках частіше зупиняються ті водії, які би не зупинилися там звичайному стопору. От, і тому... Якби не було в мене якихось таких складних ситуацій. Максимум, що я стояв 4 години, це в Бобруй, під Бобруйськом, але там була супер незручна точка, і знайти десь зручніше на той момент було нереально. Тому якби не важко, оскільки в мене візок складається, він лазить в будь-який там автомобіль маленький, навіть в салон можна помістити, якщо захотіти. От, з приводу Європи. Думаю, що буде все десь по-схожому, однак я не знаю, ну, в нас всі там національні дороги зазвичай такі розбиті, і можна десь стати, де машини по-любому повільно їдуть, то там, ну, нам треба ще раз шукати місця краще для того, щоб ловити машину, але ми вже навіть знайшли програмки для, я забув, Hitchhike Wiki чи щось такого плану, типу, де можна знайти кращі точки для стопу, ми ними, в принципі, користуватимемося. Але мені казали, що навіть якийсь знайомий на одному з виступів теж подорожував стопом з дружиною чи з ким, на візку він був. По Польщі, каже, там було все просто і швидко, вони там максимум до півгодини стояли. Тому, не знаю, я думаю, що буде досить швидко, однак в нас є велике хвилювання, якщо занесе в Італію, то в Італії там казали, що просто капець, і всі, хто говорили, зі стопом дуже важко. І товариш мій, який багато подорожує, він розповідав, що він двічі там от в одному проміжку стопив, і він по 6 годин стояв. При тому, що там відстань була, ну, зовсім маленька, але, ну, коротше, там було дуже важко. От Італії ми трохи побоюємося з Костею. А скажіть, як на вашу думку, Україна готова до прийняття гостей з Європи на візках? Наскільки вона підготовлена? Ну, перейняти завжди можемо. От, в сенсі доступності для гостей з Європи, якщо брати там, наприклад, якщо брати такі країни, як Нідерланди, то в нас капець повний, типу, жесть. Ну, порівняно. Тобто, так, ніби я собі думаю, що ніби нормально. Я звик уже до цих всіх перешкоди, цих сходинок, підземних переходів і так далі. Ну, хоча, якщо брати Львів, наприклад, то у Львові вже по вулицях значно легше гуляти. Вінниця так само, центр міста. Але от Київ, то капець просто. Тому що, ну, і тут є не тільки архітектурні бар'єри, але й так само займають зупинки автобусів, громадського транспорту, автомобілі, і автобуси просто близько не можуть під'їхати, а водії далеко не всі знають, що треба опускати пандус і допомогти людині заїхати. Тобто, ну, в Україні от так то дуже важко пересуватись. Після Європи, я думаю, ну, ми більше стопити будемо. Мені насправді навіть після автостопу в Білорусі, коли я був, там і то значно краща ситуація набагато, аніж в Україні. От прямо капець, ну, в сенсі про того, як держава турбується, типу інфраструктури. Тому що з закладами там теж так само, от є сходинки, багато аналогічна ситуація. Але безпосередньо з інфраструктурою, переходами, всюди, де підземні переходи, є ліфти, навіть там на виїзді з міста, хто знає де, здавалось би, та хто би тут цим користуватиметься, але вони все одно є. Ще запитання? Якщо запитань більше немає, то ми всім дякуємо за увагу та будемо завершувати. Дякую.